Ложечка це допомогла нам вижити. В заводі я завжди її ношу як талісман того, що я не помру з голоду. Там одна людина мені знайшла і подарувала. Каже, поки з тобою ця ложка, з тобою нічого не трапиться, бо ти ходиш, готуєш, і ти виживеш завдяки цій ложечці, бо ти їстимеш помалу і будеш сита. 2 місяці і 4 дні Наталія Бабеуш провела в бомбосховищах Азовсталі. До повномасштабної війни вона працювала на цьому заводі, а опісля рятувалася у бункері під землею від російських бомбардувань. Інформації не було, зв'язку не було, інтернету не було. Я за 2 місяці відвикла від телефону, я не знала, де в мене що знаходиться. Їжа була занесена, тобто нашим керівництвом заводу, були сухпайки, водичка була, дуже-дуже врятувало це цю ситуацію, тому що дуже складно. Воду потім здобували, сніг топили, пішов на 8 вересня сніг, то було щастя неймовірне, дощ збирали. Наталія згадує, як біля бомбосховища готувала їжу на вогні і звідки у неї взялося прізвисько «Тьотя Суп». Був один самий маленький хлопчик, який не міг вимовити, як мене звати. Він казав «Суп», а от Наталя він не міг сказати, тому я кажу, ну ти їси суп, та, ну давай, тьотя суп. І от він мене, ну фактично, так почав кликати, і так це лишилось. Маріупольчанка розповідає, що їй навіть вдалося здійснити мрію одного підлітка з укриття, який марив знову відчути смак піци, і навіть намалював омріяну їжу. Одного разу хлопці військові нам принесли борошно. Я мала тільки воду, і тому я зробила такі, як лаваші, на багатті. А потім, коли не було обстрілів, на наступний день я зробила тушковане м'ясо, яке теж приносили нам хлопці. Якась мама дала шматочок сиру, я туди сир поклала, якась була кукуруза, ми теж туди її за те. І вони не очікували, в них на сніданок була піца. Він каже, як ти це зробила? Евакуація з Азовсталі відбулася у травні. Наталія розповідає, як після триденної фільтрації, яку влаштували росіяни, вони з чоловіком урешті потрапили до Запоріжжя, а згодом перебралися до Львова. Тут жінка активно волонтерить та допомагає іншим переселенцям. Серед волонтерів Львова виникла ініціатива об'єднатися і цьогоріч на Різдво допомогти нашим воїнам, дівчатам і хлопцям, які на Різдво, і подарувати солодощі. Ініціювала це дійство Наталія Бабеуш, тьотя Суп, яку ми знаємо, людина, яка знаходилася 2 місяці в бункерах Азовсталі. І, власне, навколо неї об'єдналося це середовище волонтерів. Волонтери приготували солодкі різдвяні подарунки військовослужбовцям. Разом зі свічками, що символізують вогонь миру, вони відправляться на передову вже цієї ночі. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.